Люди з різних областей України, які відчувають, що вони хочуть справедливості. Вони хочуть, щоб рахувалися з людським життям, з людською гідністю. Тому ми славити будемо цих героїв. Зараз тут поруч мене політв'язень часів боротьби Україна без Кучми. Ігор Мазур, якого знають в народі Тополя, Онцовець, який має зараз список тих людей, які потребують медичної допомоги і які під слідством. Нам треба їх зачитувати, щоб людей, які їх знають, мобілізувати для спільного захисту їх. Прошу їх. Це список людей, які знаходяться зараз в Лук'янівському СІЗО. Влада дає інформацію, хто саме там знаходиться, і в зв'язку з цим адвокати не можуть їх захищати, тому що адвокат має заключити договір або з цією людиною, або з її родиною. Частина знаходиться і надалі, хто в лікарнях, але від конвоїв, міліції. Я думаю, що ви знаєте, що в лікарнях допомоги є ціле відділення, де за ґратами знаходяться зараз наші хлопці. Їх треба лікувати після того, як їх страшно вбили. У нас така міліція, вона, коли навіть людина вже не може чинити спротив, її все рівно з 3-4 чоловік б'ють нами і руками. Так само люди пропадають, і сьогодні вже є інформація, що шукають. Хлопці були там, навіть ті самі хлопці з УЗО, з інших областей, ми їх зараз не можемо визвонити. Ми десь могли підійти трошки від Майдану, і вже невідомо. Ми бачили вчора, як Беркут спільно з тітушками чинив розправу за Майданом. Так само я звертаюся до вас по дорозі додому, якщо хтось буде сьогодні йти додому. Намагайтеся все ж таки своїми друзями домовитися, зізвонитися, що коли ви пройдете додому, що ви йому зателефонуєте. Тому завжди можна відслідкувати. Людина пішла додому, то пішла на другий день, тому що в неї справа, чи тому що з нею вчинили розправу. Це список тих хлопців, які знаходяться на Лук'янівці, це нам дістали навіть серед тих людей, які працюють в Лук'янівському СІЗО, є українці, є громадяни, які розуміють, що хлопці там, багато з них знаходяться в тяжкому стані, вони побиті, хто з них потребує операції. Коли завозили, то їх заставляли працівників СІЗО, щоб їх приймали як неушкоджених. Що СІЗО не має права приймати побитих людей, поломаних людей. Коли воно приймає, це потяг. За це мають бути люди покарані тоді. Тому що, можливо, цих людей треба лікувати не в умовах СІЗО, а в умовах лікарні, операції, відбиті нирки, переломані ребра, струси мозку, зломані там носи. Ви бачили, як б'ють Беркут, як били студентів, вони хлопців затримували на Грушевського, били не менше. Я спочатку нагадую тих чотирьох, хто був затриманий тоді, ще до подій на Грушевського, які знаходяться в Лук'янівському СІЗО. Цих хлопців захищають, я знаю. А інші, які вдалі, вони адвокатів потребують, тому ті, хто мають адвокатське свідоцтво, ті, хто може заключити договір з рідними цих хлопців, повинні це зробити. Для того, щоб знати їхній стан, для того, щоб спілкуватися з ними, і якщо потрібно, надати відповідну медичну допомогу. Ті, хто був затриманий, коли були в дні 30-го, 1-го групи, це мій Віктор Миколаївич, 56-го року. Для адвокатів буду називати статтю, тому що їм